Ні, так, типа, ще дуже сильно радуюсь, повністю багато факторів, порівняно з тим, як ми тоді сиділи. Те, що ми зараз їдемо з окопними свічами, мінімально, і будемо сидіти в бункері, типа, а не в окопчику, нахуй, в землі сидіти. Ще вище підняти. О. Що стоїть? Отсовуйте, блядь. Що не стоїть? Ти слухаєш за телефоном? Я слухаю, слухаю все цілий час, бо не хвилююсь. Плюс взимку є той, що ти дуже чітко по слідах на свіжому снігу можеш відстежити, куди заходить противник, куди він виходить. Тобто ці моменти, фактично, він сам на снігу малює мапу свого руху. Твою карусель. Ей, сюда хочешь залетіть? Будемо, зараз будемо працювати на здоров'ї повідомлення. Ай, Мім, а ти ж там. Прийшла вже. Друже, кажу, що ми на повернення і роботу закінчили.